Візит солідарності з Україною здійснив президент благодійної організації КНЕВА. Зокрема, монсеньор Пітер Вакарій відвідав Ірпінь та Макарів. Там біля пункту незламності потребуючі отримували гуманітарну допомогу від патріаршої фундації «Мудра справа». В першу чергу це є знак і свідчення для багатьох наших жертводавців з Канади і Сполучених Штатів, що вони могли побачити страждання українського народу, зокрема цього регіону і також інших місць, які ми відвідуємо Ірпінь, Буча і тепер у Макарові. І ці люди відповіли на страждання і побачили, яка допомога надається потребуючим за допомогою продуктових наборів, допомога, яка надається через психологічний супровід, щоб допомогти місцевим спільнотам відновитися після війни. І ми дуже раді, що ми маємо дуже хороших партнерів в особі Блаженнішого Святослава, який діє через фундацію «Мудра справа» і через отців, які тут присутні, з отця Тараса, з яким ми познайомилися. Сьогодні ми і надалі готові реалізовувати ці благодійні проекти. Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо. Ми віримо, що буде справедливість. Буде мир на цій землі, justice, і ми будемо теж процвітати, і будемо так допомагати, як ви допомагаєте, і ми будемо допомагати. Like так, дякую. Дякую. Благодійна організація КНЕВА на чолі з Пітером Вакарі активно долучається до допомоги постраждалим від війни українцям. Насправді сьогодні маємо можливість вітати наших партнерів, друзів, добрих друзів з організації КНЕВА, довголітніх друзів наших, тому що ми вже дуже багато років разом з вами співпрацюємо. Я пригадую ще з військового капеланства 2014 року, ми вже мали проекти з КНЕВою, і КНЕВА вже тоді була разом з нами в той час війни. Один з найбільших проєктів, за які ми вам щиро дякуємо, і сьогодні, власне, ми могли його бачити, це формування продуктових наборів і довести їх, надати їх тим, хто найбільше потребує у різних куточках нашої України. КНЕВА безпосередньо долучилась до фінансування продуктових наборів. Тільки на них впродовж 2022-2023 років організація виділила понад мільйон доларів США. Перший період деокупації надзвичайно складною була і майже катастрофічною ситуація в гуманітарному плані. Це і гігієна, і продукти харчування. І саме цей критичний період часу, дякуючи благодійним фондам, організаціям, міжнародним партнерам, таким фондам, як «Мудра справа», як «Каритас», дякуючи церкві, цю Тарасу, який приєднав до цього процесу, було забезпечено багато сімей, багато людей було забезпечено продуктами харчування, продуктовими наборами, засобами гігієни, медичними препаратами і таке інше.